Ну, а далі до ще одного включення наживо. Зараз побачимо Катерину Ментос. 200 днів брехні. Акцію під такою назвою влаштували під стінами столичного СІЗО активісти, а також родичі і друзі фігурантів справи вбивства журналіста Павла Шеремета. Йдеться про дитячу лікарку Юлію Кузьменко та ветерана АТО і музиканта Андрія Антоненка. І подробиці можемо зараз розпитати у кореспондентки «П'ятого». Катерину Ментос, Катю, бачимо тебе. Розкажи, будь ласка, як відбувається акція, які вимоги, які заяви? Отже, останні ночі без себе. Яно, акція ще триває, на ній присутні близько сотні людей, це і рідні, друзі, а також музиканти. Всі вони прийшли сюди підтримати Юлію Кузьменко та Андрія Антоненка. Їх підозрюють у причетності до вбивства журналіста Павла Шеремета, якого підірвали в автівці посеред Києва у липні 2016 року. Підозрювані перебувають за ґратами вже майже півроку. Це, якщо рахувати до сьогодні, 197 днів. Активісти ж стверджують, що їхнє перебування під вартою абсолютно безпідставне. Далі прошу послухати. Ну, такой сумеречный бред, то, естественно, для меня уже по большому счету все равно, какой день. Я очень хочу, чтобы он оказался дома с семьей, чтобы мы опять сыграли на гитаре и все такое прочее. Активісти принесли з собою плакати «Досить брехні», а також написали на асфальті «200 днів брехні». Як можемо чути та бачити за моєю спиною, співають пісні на підтримку підозрюваних. Також на акції присутні рідні ув'язнених. Вони стверджують, що 200 днів прокурори та суд їм брешуть. Далі прошу послухати. Вже 200 днів слідчі та прокурори просто відверто брешуть по цій справі, бо немає доказів. Ми вже фактично частково ознайомилися з матеріалами справи, там також немає жодних доказів. Тому сьогодні ми зібралися, щоб проанонсувати, по-перше, акцію на 4 липня. Ми будемо збиратися в Шевченківському парку і будемо висловлювати свою незгодність із цими вже 200 днями брехні фактично. Також зазначу, що ця акція безпосередньо була організована як анонс наступної акції, яка пройде 4 липня цього року в Шевченківському парку, уже після суду, на якому безпосередньо будуть обирати вже новий запобіжний захід Юлії Кузьменко та Андрію Антоненку. Яно.